Зараз, скажімо, король всіх інструментів – це уд. Бо фактично історія такого струнних інструментів, лютнього зразка, вона пішла від уду. Уд – це інструмент, який з'явився в арабських країнах. Ну, є там історія, дуже подробно це все описано. Ну, і відомо, що в 10 сторіччі він вже сформувався як такий самостійний інструмент. І там була така своя еволюція, спочатку було тільки 4 струни, потім 5 з'явилась, потім 6, зараз вже і 7 струна з'являється. Але фактично це інструмент, який має дуже таку палітру звуків, від таких басових, таких глибини, до таких дзвінких струн. І звичайно, що вся арабська культура, вона дуже була на цьому інструменті побудована. Фактично, це був головний такий естетичний під уд, все будувалось. І танцювальна музика, і спів, і релігійні якісь там музичні події. Ну і потім цей інструмент, звичайно, через Туреччину і теж якось мав вплив на наші музичні інструментальні традиції. Уд зробив таку своєрідну революцію, потрапивши на територію Європи через середньовічну Іспанію. Там, звичайно, відбувся такий мікс, переосмислення цього інструменту, і там вже з'явилася європейська всім відома лютня, де вже лади були і грали пальцями. Але все-таки це було вже переосмислення цього арабського винаходу. Це ж була така європізація якихось арабських знаходок музичних. Ну, до нас це теж, якщо можна подивитись на малюнки з Майами, там теж є інструменти, не тільки з довгим грифом, так, але є такі подібні до уда. Є з коротким грифом, є інструменти, які більш нагадують на європейську лютню, але є такі, що якось і подібні до уда. От. Ну і ще хотів сказати, що уд це перекладається як дерево просто з арабського. Ну, інструменти, до речі, мають дуже цікаві назви, вони бувають дуже несподівані. Наприклад, танбур це походить від того, що є на сході піч, де виготовляють їжу. Пандурі, танбур по-різному називається. І от там сушить дерево, з якого виготовляють інструменти. Потім інструмент називається по назву ту ж подібну до печі, в якому відбувається підготовка деревини до виготовляння інструменту. Це теж як перекладається як дерево.